Сумські будинки, у яких існує ОСББ, стрімко ремонтуються та відновлюються. Проєкти, які спільно розробляються із міською владою та ОСББ, дають змогу швидше виконувати усі роботи. Мешканці будинків, які погоджуються на співпрацю, суттєво економлять. До того ж, на капітальний ремонт таких будинків виділяють значно більше грошей з міського бюджету. Цьогоріч сума сягнула 18 мільйонів гривень. На прикладах це підтвердили моїй колезі Ангеліні Олійник. Міський голова Сум проінспектував виконані роботи у будинках, в яких створене ОСББ. Наголошує, ремонт у них виконується набагато швидше та якісніше, бо люди з робочих не зводять очей. Якість виконання робіт в ОСББ все одно краще, тому що мешканці самі контролюють. Отак, як ви. Ви знаєте, що яка у вас обслуговуюча організація, ви знаєте, що у вас відбувається в будинку. Так, на інтернаціоналістів 41 липневий буревій жахнув людей. Пошкоджений повністю дах, який тоді зірвав вітер, така картина не могла залишитися без уваги. За кошти міського бюджету усе повністю замінили. Тепер тут скрізь новенька покрівля та відновлена стяжка. Над нашою квартирою площею 70 квадратів повністю була знесена покрівля. Вона не підлягала ніякому ремонту. Тільки повні її заміні. На протязі 2 неділь у нас криша вже була відремонтована. Загалом на усі роботи витратили 120 тисяч гривень. А це вже проспект Шевченка, 2. Люди запевняють, раніше жити тут було важко, бо будинок був у занедбаному стані. У нас була плачевна ситуація, тому що труби всі текли, не було, ну як, все время дзвонили, давай визивали служби, щоб нам його не ремонтували, але ми то тепер дали нам гроші, труби поміняли отоплення. Поміняли ми труби водопроводу і також каналізації. Міська влада з ОСББ спільними зусиллями відремонтували усе. Тут новенький пофарбований фасад. Був проведений капітальний ремонт водосувичних труб, утеплення фасадів. В минулому році ми робили капітальний ремонт криші. Тобто це приклад працюючого ОСББ в місті. І люди згуртувалися, самоорганізувалися. Пані Галина веде усіх до підвалу, аби показати, на що пішли виділені кошти з міського бюджету. Нові теплові мережі та мережі водопостачання і водовідведення. А ще підкачувальний насос, який дає змогу подавати воду під сильним тиском. Тут встановили лічильник тепла. Ми відповідну частину коштів вклали, да, вона більша, але і мешканці не байдужі тій ситуації, що у них відбувається в будинку. І вони також збирають кошти. По скільки ви збирали? Ми по 250 із кожної квартири. Підтримувати ОСББ у фінансовому плані для поліпшення умов життя місцева влада буде й надалі. Так це зробили і в будинку на вулиці Героїв Чорнобиля, 8. Ремонт даху зробили ще минулоріч. А ще влітку почали ремонтувати фасад. Тоді працівники підрядної фірми «Коменергосуми» почали відновлювати та утеплювати фасад. Та тепер роботи тут завершені. Люди вже відчули зміни на собі та переконані – будуть неабияк економити. Наскільки тепліше стало? Суттєво, принципіально тепліше взимку і суттєво комфортніше в спеку, бо ну, термос, ефект термоса присутній. Витрачено більше 300 тисяч коштів, але ж цей будинок унікальний тим, що він один із перших построєних в місті, тобто йому більше там, 70 років. Заохочувати треба такі будинки, які йдуть на співпрацю з міською владою. Спільні проекти ОСББ з міською владою лише дозволять швидше та якісніше відновлювати та ремонтувати сумські будинки. Так, за програмою 70/30, за якою більшу частину оплачуватимуть з міського бюджету, будинки, у яких вже створене ОСББ, зможуть неабияк економити та не стояти у чергах на ремонтні роботи. Ангеліна Олійник, Олександр Сорбат, новини СТС.